У Хмельницькому з 51-річним військовослужбовцем Віктором Мацаком прийшли попрощатися рідні, близькі та друзі. Тітка Віктора Мацака Антоніна Грушко каже, після повномасштабного вторгнення племінник повернувся за кордону і добровольцем пішов воювати. Людина дуже порядна, віддана, видно, країні. З 15-го року пішов в АТО, 4,5 роки в АТО воював, захищав Україну. І тільки як почалася війна, він, будучи в Польщі, перетнув кордон з 3 березня 22-го року. І 9 березня він вже був у воєнкоматі. За словами Антоніни Грушко, Віктор Мацак воював у десантно-штурмовій бригаді. На передовій захищали, і в окопах вони були по-різному. Під відкритим небом. Любив свою маму, дуже любив свого брата і був йому наставником. Приїхав в Україну і сказав, що він не може тут знаходитись, коли в Україні така біда. За словами тітки загиблого Віктора Мацака, Любові Мацак, племінника бачила за 8 днів до загибелі. До мами приїхав у відпустку на початку лютого цього року, побачив всіх родичів. 10 лютого тільки поїхав туди назад до своїх побратимів, а 18 лютого загинув. Про племінника жінка розповідає. Він був дуже спокійний, він був дуже урівноважений, говорив мало, а більше робив. За словами Любові Мацак, племінник загинув під час артилерійського обстрілу поблизу Бахмуту на Донеччині. У Віктора залишилася мати, молодший брат та донька. Героя поховали на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове обласного центру. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.